Петро Скунць «У колі сучасників». Збірник спогадів та статей присвятили відомому поету, публіцисту, громадському діячу, лауреату Національної премії імені Тараса Шевченка. Багато таких емоцій, ви знаєте, таке ніби заново проживаєш все життя. Від самого початку, згадуєш, у 25 років, ну, власне, я не пам'ятаю, але читаєш, порівнюєш з тим, що ти раніше читав, голубі його очі. Мають властивість часом тьмяніти. І отак, напевно, 90-ті роки, коли почалася боротьба за незалежність, тоді в нього з'явилися і багато ну, і віршованих творів, і публіцистичних статей щодо руху. Багато в нього приурочено і в мові. Перечитую батька, я захоплююсь не тільки його розумом, і не тільки тому, що це мій батько, а захоплююся його мудрістю. Це вже третє видання, яке побачило світ саме 1 грудня у 32-гу річницю референдуму про незалежність України. Адже Петро Скунць був першим головою Закарпатської організації Народного руху України, що виборювала незалежність України. Книжка справді йшла довго до читача через те, що вона була підготована у ювілейний рік, коли було 80-річчя Петра Миколайовича Скунця. Майже рік чекала свого друку. Ця книжка – це спроба показати Петра Миколайовича на тлі епохи і в колі сучасників. Людей, з якими він дружив, яких він знав, з якими співпрацював. Є і про письменників, зокрема про Івана Чендия, Федора Потушняка, Миколи Матоли, Василя Вароді, Василя Вовчка, Василя Ігната та інших. Крім того, у першому розділі збірки нариси про видатних художників, музикантів, дисидентів, друзів-шестидесятників. Загалом їх півсотні. Видання доповнене споминами про Петра Скунця. Другий розділ – це живі враження людей, які знали його особисто. У порядку книжки є Маргарита Бадида, бібліограф, Олександр Гаврош, автор ідеї, і Іванна Когутич Гаврош. Ця книжка повертає нас до постаті дуже важливої людини у культурі Закарпаття. В час, коли книжки виходять в Закарпатті, зокрема, дуже рідко, це маленьке свято у темні часи, і книжка знову нагадує нам про те, ким був Петро Миколайович Скунць – людина-легенда, людина, на яку взорувалися, особливо на початку 90-х років, і один із тих титанів, на яких тримається культура Закарпаття. Уперше опубліковані спогади політичного соратника Павла Чучки, молодшого, журналістів Петра Часта, Віктора Дрогальчука, Василя Ільницького, актора Василя Шершуна, уповноваженого з питань державної мови Тараса Кременя, а також письменниці Христини Кирити Вароді. Ми були добрі друзі, добрі знайомі з Петром Скунцем, тому вважаю за честь бути присутньою сьогодні на цьому заході. Слід, мабуть, висловити велику вдячність бібліотеці. Це залишиться надовго. Про Скунця ще багато писатимуть, буде багато наукових праць, але найцінніше, мабуть, спогади про нього як про людину. Це надзвичайно цінна річ. Ця книга, яка зараз вийшла. У книзі також спогади і молодшого покоління письменників – Сергія Федаки, Мар'яни Нейміті, Олександра Гавроша та інших. Третій розділ видання – інтерв'ю з Петром Скунцем, а четвертий – вибрана бібліографія. Бачимо Петра Миколайовича таким, яким він був за життя. От, не завжди таким возвеличеним, але завжди він любив правду, завжди він любив одвертість, завжди навіть так був дуже щиро, хоч дуже часто це йому йшло не на користь. Тому що, знаєте, згадую одну таку мініатюру, такого шанувати треба, хто в очі каже правду всім, той не вигадує для себе, а ризикує ще й своїм. І Петро Миколайович ніколи для себе нічого не робив, він все говорив правду і заради твоєї правди. Видання ґрунтовне, обсягом у 460 сторінок. Презентували його урочисто у обласній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.